Почнімо з гарного, красивого відео того, як окупант спостерігає, як наш FPV-дрон знищує їхній покинутий на полі бою танк. Причому знищує ефектно. Ваша увага на екран. Дуже кастомовно, правда? Был танк и нет танка. Вот эта тварь маленькая, вот что творит. Хмоти летят до сих пор. Был танк. І ні танка. Ну, дуже, насправді, красномовна реакція окупантів на те, які, як наші дрони влучають, як наші дрони працюють. Ні, не думайте, що працюють тільки наші дрони, їхні дрони в достатній кількості так само, в дуже достатній навіть працюють на полі бою, але нам потрібно масштабувати технології, я не буду втомлюватися повторювати про це, ну і, зокрема, отак от робити боляче російським танкам. А їх до стобіса, направду, багато. Втім, вони потроху зменшується. Ну, не може це тривати вічно. Найперше дивимося, що в нас ситуація, як вона розвивається під часів Яром, і тут напередодні відбулася, ну, вкрай важка атака на позиції 67-ї бригади, яка і показала це відео. Можемо подивитися ось перший такий уривочок, скільки одиниць техніки лізло на наші позиції, фактично, що вже в часі в Ярі. Деяка ця техніка справді змогла пройти до часів Яру, там її знищили, є і захоплені позиції в напрямку до міста. Ну, фактично, що зараз бої вже ведуться на навіть не на підступах міста, а на самих його вже східних околицях. Ви бачили ці щойні кадри, це масштаби просування ворожої техніки на позиції наших військ. Будьмо відверті, вони сюди заходили, навіть їм тут вдалося здобути певні позиції, отримати перевагу, ну, тому що така велика кількість техніки, вона не минає без того, щоб ти захопив якісь позиції, ти просто їх змітаєш насправді, що. І окупанти це використали. Тут є певна тривожність, тому що це вже бої навіть не на підступах до часів Яру, а безпосередньо вже у східних околицях цього населеного пункту, тобто почалися бої там, але зраду, звісно, що розводити, ну, не потрібно, таку глобальну зраду. Це неприємно, знову ж таки, але я повторюся, що головний рубіж оборони на цих рубежах – це західніше, ось тут, де канал Сіверський Донець-Донбас, от ці рубежі, за них головне не пропустити окупантів. Наразі вони демонструють те, що вони мають ресурс і вони лізуть цим ресурсом. Якість, кількість його ви бачили. Тепер дивимося, як відбували цю атаку бійці 67-ї бригади. Власне, тут дещо відео прискорене, тому що воно і так має дуже багато хронометражу по часу. Знищують танки, знищують бронемашини. Сумарно, як повідомили в ДУКПС, ну це добровольчий український, ДУКПС – це правий сектор, так, який потім перетворився згодом у 67-му бригаду, яка зараз є механізованим угрупованням. Раніше це був добровольчий український корпус, зараз це стала 67-ма механізована бригада. Відповідно, вони зараз є оборонцями, як ми розуміємо, з цих відео часів Яру, і вони показують, от, власне, скільки цієї ворожої техніки знищено. За їхніми словами, сумарна кількість 32 бронемашини і танки брали участь, це були задіяні в цій атаці. Ми бачимо, що горить техніка вже безпосередньо в часі в Ярі, тобто вона туди прорвалася. З них підбиті чи знищені були 19. З 32 – 19. От вихідними 50 одиниць техніки ворожої пхало на позиції 25-ї бригади під Авдіївкою. Зараз 32 одиниці техніки суне на позиції 67-ї бригади. Це, чесно кажучи, це просто якась фантастика. Дивимося далі фантастику. Авіаційний удар противника, як зазначають бійці, по своїй же колоні, що то ворожа штурмова авіація зробить проліт, і так стається, що вона завдає ударів по власній же колоні. Ну, це така осічка окупантів, добре, що вона сталася, але я повернуся на цей епізод із ворожою авіацією, ви подивіться, як пташки оці от ворожі літають, зробимо на цьому стоп-кадр. По-перше, чесно кажучи, мене занепокоїло
ця історія, тому що ви подивіться, наскільки близько до часів Яру перебуває ворожа авіація. Тобто є питання, а що ж із засобами протиповітряної оборони, а що ж із переносними зенітними ракетними комплексами? Чи це радше виключені з правил, чи можливо навпаки цю авіацію не збивали наші бійці, даючи можливість розгромити колону окупантів, тому що це саме, от як зазначає 67-ма бригада, авіаційний удар противника по своїй же колоні відбувся. Але те, що так близько працює, те, що так нахабно і високо працює ворожа авіація, тому що вони справді роблять високі прольоти, вони стають ну просто такі ласими цілями для переносних зенітних ракетних комплексів, але чомусь їх не вражають. Хочеться вірити, що це не проблеми у нас із ППО, а це є лише наслідком того, що ну побачили бійці, що ворожі штурмовики, грачі, яких називають Су-25, почали задавати удари по своїй же колонії і дали їм можливість спокійно це зробити. Але в принципі ну цю техніку потрібно збивати, тому це викликає питання. Саме от і відповіді, ну це не знову ж таки, це лише мої умови, виводу, мої судження, які я об'єктивно ґрунтую на ось перегляді цих відео. Я не знаю, яка ситуація у нас із ППО на полі бою, проте я розумію, що проти кабів боротися це потрібно ППО більш далекобійна, ну а отут із штурмовою авіацією, ну це питання. Це питання справді воно викликає певну дискусію в моїй голові, так точно. Отже, ворог дуже і дуже сильно штурмує часів Яр останнім часом, але не поспішаємо робити такі зрадливі висновки, я ще раз повторюся, бойова робота тут триває. Далі південніше є рух окупантів і в Іванівському. От була навіть техніка зафіксована в цих околицях, де ми бачимо стрілочку на мапі Deep State. Тут ворожа техніка заїжджала, стріляла по хатах, де наша піхота контролює ці хати Іванівського. Хоча говорити про те, що хати тут існують, дуже важко. Ви можете побачити, наприклад, зараз я покажу фото від підрозділу «Гострі картузи», як виглядає колись, ну, як вони зазначають, квітуче село Іванівське, не знаю, чесно кажучи, ніколи там не був, але воно було точно кращим, аніж до приходу визволителів так званих, які насправді просто беруть і нищать все на своєму шляху. Це просто варвари. Отже, ці варвари от до чого довели своїми, в тому числі авіаційними ударами, село Іванівське. Тому тут про якісь хатини насправді говорити не доводиться. Це все фото саме звідти. Ну, руїни, не інакше. А ці руїни взагалі нагадують чимось мені Мар'їнку, яка була взагалі вщент повністю стерта з лиця землі саме цими освободителями. Так ось, в Іванівському на півдні окупанти мають просування, і знову ж таки це теж неприємна ситуація. Саме село утримується в сірій зоні, більше велика, скажімо так, не більше, а велика його частина, але дуже багато питань виникає часів Ярська оборонна операція, ну тому що зараз окупанти створюють собі доволі такі перспективні умови для того, щоб провести майбутній бій за часів Яр, коли б він не відбувся, чи в травні, чи в червні, як прогнозує президент. Ну дуже доволі таки серйозний бій тут зав'язати. Дуже вірю я і робив прогнози про те, що часів Яр мав би втриматися ця панівна висота, що там ще чимало сюрпризів приготовлено окупантам, але справді зараз вона викликає певним чином пересторогу, ця історія. Ти взагалі, чесно кажучи, не ведіться, друзі, на ці всі псочні вкиди про те, що велика кількість російських військ зможе посунути на Харків і окупувати Харків. Ну які 300 тисяч до Харкова? Ну це ж нереально, там треба мільйон, не менше, напевно, військ, оснащених технікою для того, щоб вони ось так от перли безперервно з великою кількістю одиниць своєї техніки, як вони це зараз роблять, але це не безперервно відбувається, це відбувається ситуативно. Під тією ж Авдіївкою на тоненьке поперли і зараз сидять, зализують рани. На часів Яр поперли, думаю, що зараз будуть впродовж якогось часу знову збирати ресурси з миру опониці для того, щоб далі продовжувати ці штурми, а наші бійці тим часом будуть стабілізувати ситуацію, вибивати, добивати все те, що змогло зайти на позиції. Тому ситуація не критична, звісно, що, але вона не приємною. В будь-якому випадку вона є неприємною. В війні взагалі мало чого є приємним.